наш Дмитрий, представили проект, викликав ряд зауважень з нашого боку, через те, що планувалося знищити велику кількість дерев. В процесі обговорення мешканці і підрядник дійшли згоди про те, що площа парковки буде зменшена на 26%. Відповідно, натомість буде зроблена відмостка навколо всього будинку, а не тільки по фасаду, як планувалося. Відповідно, підрядник обіцяв внести відповідні збори, зміни до проекту. Протокол цих зборів обговорений в міську раду. 20 травня, коли ремонт збору практично закінчився, залишили зробити тільки відмостку, стався інцидент спробу незаконної забудови, про яку я говорив на початку. І за кілька днів підрядник оперативно звернув всі роботи, не виконав відмостку, і хорошого лише закінчилися. Навіть все сміття збування прибрав. Наш додатковий комітет 4 місяці намагається добитися завершення ремонту. Був зустріч з керівництвом управління житлово-комунального господарства. Міністерство біля нашого будинку пан Стенковський та пан Лесін провели робочу зустріч з підрядниками і розпорядилися завершити роботи. Також було обіцяно почати ремонт заїзд у будинку номер 13 засипати ями. Після того, за 3 дні підрядник спромігся забетонувати 40 метрів від мосту і знову все стало. Ніякі роботи не